випадки, коли нас підтримують і коли нас не підтримують. На жаль, ми бачимо російські товари сьогодні на прилавках. Банкування чи візуалізація, що це є російські виробники, не відбулося. Тобто, горілка, чудо-йогурти, пиво російське є, Балтика. Я думаю, ще не зайшла до побутової хімії, я думаю, що мені не так. Пояснюється тим, що... Давай, щоб мене знімати, не робите. Пояснюється тим, що дуже багато є товарів, які просто Росія приймає свою участь як виробник, але це є товари світових брендів. Чудо не світовий бренд, Балтика не світовий бренд, горілка, Емірок. Ви можете мені додати якийсь список, тому що це дійсно не світовий бренд підтверджений? Ви пропонуєте, що зараз є громадські речі. Ми те, що могли, ми зняли з полоку. Все, що в мене продавці розуміють, в мене немає тільки людей, вона мала їх питання поставити. В мене немає тільки людей, щоб я мала це повністю перевірити. Якщо треба, ми будемо знімати. 20-те число ми до вас відходимо. Ні, якщо ми, може, щось пропустили, можливо, ми щось недорозуміли. Чи є реакція на це, чи немає? Да. Те, що ми, ну, те, що ми зрозуміли, те ми зняли. От, можете прийти по магазину і ми... прийшли без претензій, ми просто надіємося на вашу співпрацю. Ми ж не то, що зовсім вашу громадську позицію. Ми от почали знімати, ми перевіряємо це все. Ви самі бачите, що дуже багато, ну, наприклад, товари, які... Ви мені тільки частково назвали, які ми там не зняли. В основному ми зняли. Ну от я просто, давайте пройдемо.